Мистецька локація замість занедбаного приміщення. Сучасний простір для творчих зустрічей, навчання та колаборацій створили у Вінниці. Проект «Артхата» втілили у життя три вінничанки. Свої двері мистецький заклад відкриє вже на початку вересня. Для гостей готують цікаві вечори з андеграундним кіно, настільними іграми, зустрічами з художниками та творчими майстер-класами. Перша ціль, звичайно, це те, що ми хочемо об'єднувати творчих людей, ми хочемо давати їм таке середовище, в якому вони можуть відкрито комунікувати. На якісь події, на якомусь івенті, можливо, на майстер-класі, можливо, на лекції, можливо, на кіно чи на просто прослуховуванні музики. Як розповідають організаторки, приміщення з більш як столітньою історією дісталося їм у плачевному стані. Відтак, лише на його відновлення знадобилося 9 місяців. На допомогу прийшли фарба, домашні меблі та робочі руки друзів. Стані було дуже поганому. Тут були проблеми із вікнами, вони були дерев'яні, прогнивші, були проблеми зі стелею, зі стінами. З оригінального тут ми залишили стіни, підлогу. Стеля, все інше, ну якби по можливості, там на стеля оригінальна, тут ми її перестилали, все робили своїми руками.